Еці новини. Що було нового про Еці пошук? На заході Еці Ап, який відбувся у вересні 2024 року, на що керівник відділу Еці пошуку та реклами звернув нашу увагу? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І головне, по пунктам, на що він звертав нашу увагу, ми зараз розберемо. І перше, він дуже багато приділив своєї уваги часу візуальному контенту. І він наголосив, що на головній сторінці Еці магазину весь візуальний контент, банери, іконки мають бути заповнені. Вони слугують для того, щоб побудувати довіру з вашими потенціальними клієнтами. Друзі, звертаю вашу увагу ще й на те, що не забувати, для Etsy пошуку дуже важливі ключові слова. Назва Etsy магазину, тайтл Etsy магазину, об'ява, about, часто задавані питання, назва секцій. Самі лістинги мають бути з головними ключовими словами по певному блоку. Зверніть на це увагу. Ще він звернув увагу, керівник ось цих відділів, він звернув увагу на обслуговування, на якість обслуговування клієнтів, на відгуки, на якість відгуків. Від себе скажу, як можна збільшити якість відгуків? Це подарунки, додаткові листівки, вручну написані. Зараз іде подарунковий сезон, і це надважливо. Якщо ви можете додати персоніфікацію з будь-якими там листівками, можете написати за клієнта якесь побажання його, для його людини, який він дарує цей подарунок, це буде ваш додатковий плюс для і просування на Etsy маркетплейсі, плюс для кращих відгуків. І третє, що він звернув увагу, це лістинги. Він багато приділив уваги якості фото і звернув увагу, чи є у вас політика повернень. Щодо якості фото, давайте поговоримо. Друзі, зверніть увагу, Etsy маркетплейс зараз працює з клієнтами на різних гаджетах. Ноутбуки, комп'ютери, різноманітні смартфони, планшети, телебачення. Тобто фото має бути видиме, добре видимим на всіх гаджетах. І ось хоча б одна сторона вашого фото має бути як мінімум 2000 пікселів. Погляньте, проаналізуйте ваші фото, як вони виглядають на різних гаджетах. Якщо ваш лістинг буде мати незадовільні фото з точки зору пошуковика Etsy, то ваш Etsy-магазин, ваші лістинги будуть погано просуватися. Не забувайте, друзі, додавати всі 10 фото, підписувати ці фото ключовими словами і, будь ласка, додавайте ваші відеоогляди, короткі відеоогляди. Ось ми з вами переглядаємо, дивіться, мені підтягується, як тій людині, яка передивляється час від часу на Etsy відео, першими йдуть відеоогляди. Зверніть на це увагу. Це додаткова ваша перевага у пошуку, якщо у вас є відео. На це звертаємо вашу увагу. Друзі, зверніть вашу увагу на нову сторінку Etsy Search Visibility, яка з'явилась у вас на даному етапі в Etsy-магазині. Etsy Marketplace тепер буде надавати вам індивідуальні поради на цій сторінці, і з ними, за ними потрібно виправляти те, що у вас недопрацьовано в вашому Etsy-магазині. Ось тут на цій сторінці Etsy Search Visibility мають бути помилки в вашому Etsy-магазині. Якщо щось не ясно, напишіть, будь ласка, ваше запитання в коментарях. Якщо, друзі, потрібна допомога по Etsy SEO, завітайте до мого Etsy-магазину книга про Etsy SEO з прикладами, як написати ключові слова, що таке Etsy SEO, як просувається Etsy магазин на маркетплейсі, та що робити вам, щоб він просувався, все про ці книги, вона оновлення в цьому році. Друзі, якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого!